Розблокувати кошти на відновлення підконтрольних Україні територій Донбасу – таке рішення ухвалив сьогодні Кабінет міністрів. Перша частина коштів, які отримують східні області – 650 мільйонів гривень. Ухвалив уряд іще низку важливих рішень, яких саме знає Олексій Сімаков. Олексію, вечір добрий, розповідає про все детальніше. Вітаю, Юлія. Розпочну, що від 1 жовтня Одеський припортовий завод відновлює свою роботу і починає готуватися до продажу. Кабмін зобов'язав «Нафтогаз» забезпечити підприємство блакитним паливом. Ще влітку ОПЗ позбавили газопостачання через борги. Запуск заводу, на думку урядовців, зацікавить інвесторів. Конкурс мають оголосити вже наприкінці вересня. На меті продати не лише гіганта хімічної промисловості, а ще й принаймні 3 000 держпідприємств, які здебільшого, за словами прем'єра, нині занепадають. Тож їхній продаж має пожвавити виробництво. На цих підприємствах сьогодні процвітає, на превеликий жаль, кумівство, корупція, хабарництво, неефективне використання державних ресурсів. З цим потрібно покінчити. Все те, що не є стратегічно важливим для держави, має бути просто офіційно, публічно, відкрито продано для того, щоб ці підприємства через інвестиції, які в них прийдуть, отримали нове дихання. Ще одне важливе рішення щодо «Нафтогазу». Компанією тепер керуватиме безпосередньо Кабмін. Таке рішення ухвалили, аби владнати конфлікт навколо «Укртрансгазу». Це підприємство, яке транспортує та зберігає природний газ і яким за статутом володіє саме «Нафтогаз», Мінекономіки нещодавно частково підпорядкувало собі. Під загрозою опинилися кредитні угоди з міжнародними партнерами у півмільярда доларів на реформування «Нафтогазової» компанії. Тож, аби в кредиторів не виникало питань, довелося втрутитися Кабмінові. Виведення на рівень управління Кабінету міністрів тільки пришвидшить цей процес. Процес роз'єднання, відповідно, і транзиту газу, і зберігання його, і добичі газу, для того, щоб максимально ефективно побудувати цю систему. А ще урядовці подбали про Донбас. Східні області отримають 650 мільйонів гривень, передусім на житло для переселенців. Загалом у відновлення підконтрольних Україні територій Донбасу урядовці планують інвестувати 6 мільярдів гривень, які надали міжнародні кредитори. І на цьому у мене всі новини з уряду. Юлія. Дякую тобі. Олексій Сімаков з новинами Кабміну.